духами праведних померлих, душі рабів твоїх спасе у покой і збережи їх у блаженній житті. У тебе, чоловіко любче, у твоїй місці спочинку, Господи, де всі святі твої спочивають, у покої душі рабів твоїх, бо ти єдиний чоловіко любець. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, ти єси Бог, що до аду зійшов, Ісус розрішив закованих, самі душі рабів твоїх упокой. І нині повсякчас, і навіки віків, амінь. Єдина чиста й непорочна я діво, що Бога без сімени породила, молись, щоб спаслися душі їх. Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимо за упокій душ усопших рабів Божих, і щоб простилося їм всяке прогрішення вольне і невольне. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Щоб Господь Бог оселив душі їх, де праведні спочивають. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Милости Божої, Царства Небесного і відпущення гріхів їх, у Христа безсмертного Царя і Бога нашого просім. Подай, Господи. Господу помолімся. Господи, помилуй. Боже, духи і всякої плоті, ти смерть подолав і диявола знищив, і життя світові Твоєму дарував. Сам, Господи, упокой душі усопших рабів Твоїх на місці світлім, на місці квітучим, на місці спокійнім, звідки втекла болість, печаль і зітхання, всяке прогрішення, вчинене ними словом або ділом або помислом. Як благий і чоловіколюбець Бог, прости, бо немає чоловіка, що жива не зрішив би. Ти, бо один без гріха, правда Твоя правда вовіки, і слово Твоє істина. Бо Ти є воскресення і життя, і упокій усопших рабів Твоїх, Христе Боже наш. І Тобі славу воссилаємо з безначальним Твоїм Отцем, і Пресвятим, і Благим, і Животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Премудрість, чеснішу від херовимів, і незрівнянно славнішу від серафимів, що без отління Богослова породила, сущу Богородицю тебе величаємо. Слава тобі, Христе Боже, уповання наше, слава тобі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові,
і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, що живими і мертвими володіє, молитвами пречистої своєї матері, святих славних і всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших і всіх святих, душі рабів своїх, що переставилися від нас, в оселях праведних оселить, на лоні Авраама упокоїть і до праведних причислить, і нас помилує і спасе, як благий і чоловіколюбець. Амінь. У блаженнім успенні вічний упокій подай, Господи, преснопам'ятним рабам Твоїм і сотвори їм вічною пам'ять. Вічна пам'ять. Вічна пам'ять, вічна пам'ять, вічна пам'ять, вічна. Вічна пам'ять.